побив свою дружину просто посеред вулиці, після чого став стріляти в перехожих. Така от епопея розгорнулася в Дніпровському районі Києва. За словами свідків, чоловік повалив жінку долу і став гамселити її ногами в одному з дворів. Люди спробували вгамувати дебошира. Утім, коли стали відтягувати його, чоловік раптом витягнув пістолет і приставив його до голови одного з очевидців. Між чоловіками одразу зав'язалася бійка, під час якої зловмисник мінімум тричі зумів вистрелити. Внаслідок цього 35-річний місцевий житель отримав проникаюче поранення гумової кулі в область живота. Його госпіталізували в найближчу лікарню. Люди викликали поліцію. Утім, копам затримати чоловіка просто так не вдалося. Його дружина, яка, як виявилося, була нетверезою, стала кидатися на правоохоронців із вимогами відпустити стрілка. Тож поліції довелося і на неї вдягти кайданки.